Тим часом на околицях тимчасово окупованої Горлівки наші захисники облаштовують свої позиції. Там побувала і Анастасія Славкова. Околиці тимчасово непідконтрольної Горлівки. До ворога кілька сотень метрів. Морський піхотинець Руслан розповідає, що чутно від бойовиків. Кричать укропи, що ви там, ну, відповідно, що вони вживають спиртні напої, теж, ну, ведуть себе неадекватно. Ну, буває таке, що було таке, що мені розказали, що вони тут теж напилися. Тут живуть мирні люди, теж дуже близько. Буває таке, що кидали з автоматичного гранатомета станкового з АГС, кидали сюди вогні гранати, які мають осколки, теж поражають до 20 метрів. Відповідно, там от можете побачити, там є ворота, де вони посіджені осколками. Спостерігають за ворогом в цю саморобну трубу розвідника. Військові її зробили власноруч з пластику. Два дзеркала з пластику. Одна сторона видвигається, смотриш на друге дзеркало, вона видна. Бачимо, передвигаються, копають теж. Ці позиції бойовики обстрілюють переважно вночі та на світанку. Сергій розповідає про бій, що тривав 2 години. 5 ранку з сторони російської агресії було, була стрільба з міномету, з БМП, з ДШК, ну, з всього. Від обстрілів бійці Збройних сил ховаються в укриття. Воно розраховане на 6 людей. Витримує до 2 влучних попадань 120-міліметрових мін. Це прикрита щілина, яка йде в 3 накати з мішками, які забиті теж землею, каміннями, щебінь, ну, що можливо, що є таке. Все, вони тут скриваються, проходить артилерійський обстріл. Відповідно, спостерігач там голосом чи крик тим, чи як передасть командою, що артилерійський обстріл вже закінчився, особовий склад походить далі на свої пости. На цих позиціях військові кілька тижнів продовжують їх облаштовувати. Роблять бійниці – це отвори в окопі для ведення вогню та спостережні пункти. Руслан каже, противник заважає працювати. Тут буде позиція кулеметника, ну, яка це ворог не дає нам. Добре обладнувся, бо тому що він бачить, що ми робимо якісь певні роботи, наприклад, ми от фортифікаційні споруди ми укріплюємо чи виставляємо позиції для наших кулеметів, стрілецької зброї. Противник не дає, тому він робить прострілочні постріли з ПБ. Наші військові відповідають на обстріли окупантів з дозволу командира. Вони все одно ведуть сюди вогонь, а потім говорять, що ці ж самі укропи, типу ми, кажуть, стріляємо по мирному населенню. Ну, найближче мирне населення від нас туди, це є кілометрів 15-25. Так що тут ніякого мирного населення немає, що ми десь там щось знищуємо перед собою. Це тут у нас тільки одна ціль – це зробити, кажеться, вільну Україну від цього сепаратизму. Найближчим часом морські піхотинці планують облаштувати запасні позиції для стрільців. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.